Курортний Трускавець приймає перший східноєвропейський форум гостинності та курортології. До нас приїхали гості із кількох країн Європи, приїхали також представники готельно-курортних комплексів з України. Власне, зараз, сьогодні та завтра відбуватиметься обговорення, відбуватиметься панельні дискусії в готельно-курортному комплексі «Ріксос» Прикарпаття. І тут всі гості ділитимуться досвідом розвитку курортного бізнесу, потенціалу бальнеологічних курортів. І, власне, зараз відбувається панельна дискусія, яка безпосередньо стосується долі та перспектив розвитку нашого курортного Трускавця. Сьогодні, 27 лютого, у місті Трускавець розпочав свою роботу перший східноєвропейський форум гостинності і курортології. Це захід, який має на меті стати головною європейською площадкою для готельєрів, рестораторів, працівників, і котрі працюють в сфері гостинності, курортології, оздоровлення, реабілітації. Власне, сьогодні на наш форум зареєструвалося найперше понад 300 чоловік, прибуло вже дуже багато людей, прибули люди, спікери, гості, представники власне цієї сфери, представники депутатського дипломатичного корпусу з України, Польщі, Словаччини, Угорщини. І зараз саме в цей час триває перша панельна дискусія, пленарне засідання на тему розвитку міст-курортів. Бо зарівно польські самоурзи мають своє досвідчення і наші приятелі з України również wnoszą wiele wartości do budowania nowoczesnej gospodarki. Gratuluję burmistrzowi Truskawca. Byłem tutaj ostatni raz z delegacją powiatu, jeszcze jako radny powiatowy w 2008 roku. Widzę, jak wspaniale Truskawiec się zmienił przez te lata. Widać, że to nie jest czas zmarnowany i wiele fantastycznych rzeczy udało się zrobić, ale widać jeszcze, jak wiele jest przed naszymi przyjaciółmi z Ukrainy. To, co mówili tutaj dzisiaj koledzy, ta reforma samorządowa w Polsce, która została przeprowadzona w, można powiedzieć, sposób ekspresowy i nie było dobrowolności jak na Ukrainie, w zupełności zgadzam się tutaj z kolegą burmistrzem Wojciechem Farmańcem, że jest to największy sukces w Rzeczpospolitej Polskiej. Ta reforma samorządowa jest oceniana przez ludzi jako najbardziej trafne dokonanie rządowe. Ponieważ samorządy są najbliżej ludzi, środki finansowe zostały skierowane do samorządów, mieszkańcy mieli możliwość kontroli wydatkowania tych środków poprzez swoich radnych, poprzez swoją aktywność obywatelską, poprzez dostęp do informacji publicznej. I to sprawiało, że te środki były bardzo trafnie inwestowane. Przede wszystkim szły na to, czego potrzebowali mieszkańcy. Bo trudno jest wiedzieć w Warszawie, co potrzeba zrobić w Zagórzu. Найлепше відомо то самі мешканці і представители. Фактично для Трускавця це репутаційний закид. І ну, бачачи, як якісь сьогодні були присутні гостей, тобто це тож тільки початок, тобто зрозуміло, що там будуть різного роду панелі, різного напрямку. Думаю, що це буде не тільки дискусія, власне, там на сцені, а це може бути дискусія з залу, присутній інтерактив. Тобто у нас немає певних таких і мовних бар'єрів. От розумієш, що говорить поляк, поляки розуміють, що говорить українець. Тобто тут ми можемо отримати новий досвід, нові знання, поділитися своїм досвідом, позитивним, негативним. Я от коли мав, власне, бо я був учасником першої панелі, оскільки вона, власне, була, стосувалася проблем і перспектив розвитку курорту Карпатського регіону, то я, власне, зупинявся на тих проблемах, як я бачу їхнє вирішення, що ми зробили на цей час, що нас чекає там в недалекому майбутньому. І ну, хочеться вірити, що наш досвід, він не залишатиметься там в Трускавці, що це інші курорти його переймуть або щось додадуть відповідно і нам, щоб ми разом
могли достойно боротися з нашими конкурентами, бо думати про те, що ми є такі відомі, загальновідомі, всесвітньо відомі, це є міф. Тобто за кожного клієнта треба боротися і це робити разом. І це набагато легше робити, коли розуміються і керівники, чи власники санаторно-курортних закладів, Трускавці, коли розуміють інші курорти і коли масштабно проводити власне участь у міжнародних виставках разом з іншими курортами, різними іншими містами, воно є набагато дієвіше і престижніше і ефективніше. Сподіваюся, що власне сьогоднішній форум і подібні форуми, які відбуватимуться не тільки Трускавці, вони додадуть власне в тому напрямку якоїсь більшої ефективності, більшого ентузіазму, щоб нам було легше жити. Знаєте, гуртом і батька легше бити. Я думаю, що ми ще поборемося і покажемо власне не тільки дієвість в масштабах України, а дієвість нашу і в масштабах Європи і всього світу. Враховуючи, що сесійний тиждень далі продовжується, і я на сьогоднішній день є єдиний представник Верховної Ради України тут на цьому міжнародному форумі, то звичайно, що питання, які би хотілося озвучити, досить широкого кола, тому що мова йде не тільки за туризм, а і за інфраструктуру нашого краю. Звичайно, що я не міг бути тут неприсутнім, тому що питань є доволі багато. Адже розвиток туризму, в першу чергу нашого краю, це є Трускавець, Східниця, потребує додаткових зусиль, які може надати саме держава. В розвинутих країнах світу держава підтримує туризм, адже це є одна із великих складових щодо популяризації самої країни, не говорячи про певні мінеральні ресурси, які є в цій державі, а враховуючи Трускавець з її бальничним курортом, то ми говоримо про міжнародні стандарти, яких просто немає у світі. Тому хотілося б зазначити, що моя доповідь буде стосуватися в першу чергу, це є інфраструктура, це є дороги, це є логістична доступність цих туристів, які хочуть приїхати до Трускавця. Напевно, що все в деталях не буду розказувати, переконаний, що ви це все почуєте під час дискусійної панелі. Єдине, що би хотів би ще вам сказати, що хоча ця панель дуже потрібна, потрібно зосередити увагу саме на логістиці туристів до наших курортів, також хотілося зауважити, що саме зараз починається процес, який дасть можливість українській мові у нас в державі наконець-то стати українською мовою. Тобто іде, розпочинається процедура розгляду законопроекту про державну мову. Дуже маю великі справді сподівання, що цей процес не буде затягуватися, бо понад 2000 поправок, і я, як є одним із співавторів цього проекту, очікуємо, що на наступний сесійний тиждень ми закінчуємо процедуру розгляду правок і в кінцевому результаті прийдемо до того довгоочікуваного рішення, яке би мало відбутися ще до початку виборів, а не під час виборчого процесу. Але є надія, що ми все ж таки ухвалимо цей надзвичайно потрібний законопроект для українського народу і для української держави. А на цій панельній дискусії щодо розвитку нашого туризму в нашому краю хотів би передати також усім, хто буде слухати ваш репортаж, що досить велике коло депутатів Верховної Ради, комітетів Верховної Ради зацікавлені були в цьому міжнародному форумі. Вони висловлювали форуму свої побажання, натхнення, бажали плідної співпраці і для того, щоб пізніше це втілювати і в законах, і взагалі допомагати розвиватися туризму на Україні.